Дитячі майданчики, житлові будинки, освітні заклади, лікарні, садочки, школи, бібліотеки й інші інфраструктурні об'єкти – усе це відображено на антикорупційній карті. Завдяки цій програмі мешканці зможуть контролювати процес ремонтних робіт. Потрібно зайти просто на сайт map.штаб.нет або пошуку в Гуглі, введіть карту ремонтів. Одразу на першій же сторінці вам видасть цей сайт, ви на нього заходите, там є кнопочка, можна свою локацію визначити одразу, щоб воно вас знайшло, де ви знаходитесь на карті, і побачите всі ремонти навколо себе. Або безпосередньо наблизити, подивитися своє місце проживання, або та адреса, яка вас цікавить. Рівне 10 місто, де презентують антикорупційну карту ремонтів. У Києві така програма працює уже 2 роки. За цей час вдалося її повністю автоматизувати. І на сьогоднішній день антикорупційна карта ремонтів наповнюється автоматично і в режимі реального часу. У нас 5 хвилин триває наша прес-конференція, за цей час на карту додалося мінімум 3 об'єкти. Фактично наша програма стягує інформацію з електронної системи державних закупівель «Прозоро», збирає на наші сервери, по кодах закупівель аналізує, що із цих закупівель є фактично ремонтними роботами, будівельними роботами, реконструкцією. І відповідно до адрес інформація буде наноситися по об'єктах на карті. До слова, на ремонтні роботи у Рівному впродовж 2017-2019 років було витрачено близько 400 мільйонів гривень. Якщо ми говоримо про найдорожчі ремонти, то ви бачите на нашій аналітиці, що це капітальний ремонт вулиці Романа Шухевича, в другому місці це реконструкція розширення кладовища і на третьому місці це ремонт відділення лікарні міської. У свою чергу найбільшим підрядником є рівненське ШЕО. Витрачено 90 мільйонів гривень. Щодо замовників робіт – управління ЖКГ. Де ведуться роботи та скільки коштів на це виділено, мешканці зможуть дізнатися з інформаційних оголошень, які будуть розклеювати на будівлях. Після чого рівняни зможуть перевірити інформацію на антикорупційній карті, написати скарги, якщо щось не задовільняє. Любов Данча, Володимир Захаров. Новини Рівного.